Вітаю! В ефірі програма «Актуальна про освіту». В студії Олена Павловець. Тема сьогоднішнього випуску – участь освітян нашого міста у міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти 2019». Розповість, які нагороди отримали освітні заклади міста на цьому престижному форумі, методист міського інноваційно-методичного центру Галина Кольчіба. Вітаю вас! Добрий день! Яка головна мета цього конкурсу, цього форуму для наших освітян? І взагалі, скільки закладів освіти приймають участь у цьому форумі? Педагогічна виставка – це професійний форум, на якому представляються напрацювання освітян різних регіонів України. І для нашого міста це дуже важливо, тому що ми можемо представити свої напрацювання, свій досвід широкому загалу і громадськості, і науковцям, і нашим колегам з різних регіонів України. Ми беремо участь у виставковій діяльності протягом 20 років. Якщо у 1998 році закладів було 5, то на сьогоднішній день їх уже більше 70. Наскільки важливою є участь закладів освіти в таких ось форумах, саме на вашу думку? Велика увага приділяється інноваційним освітнім технологіям і розвитку інноваційних технологій в нашій галузі. Тому для наших закладів це велика можливість показати великій громадськості наші напрацювання, наш досвід. І для іміджу закладів це теж дуже важливо. Скажіть, будь ласка, які саме заклади здійснюють активну діяльність саме у виставках? Щороку беруть участь у виставковій діяльності загальноосвітні заклади, такі як школи номер 15, 41, 43, гімназії 49, 91, 95, 127, НВК 240, а також ліцеї природничо-науковий, ліцеї 135 і 129, а також школи-інтернати номер 1 та номер 8. А чому саме в минулому році було вирішено представляти криворізьку освіту в окремому павільйоні, а не у Дніпропетровській області? Протягом багатьох років ми брали участь у складі делегації від Дніпропетровської області. Ми не могли повністю показати свої напрацювання, не могли самостійно проводити методичні заходи від нашого міста. Тому 2 роки поспіль ми беремо участь самостійно в наш свій павільйон. Цього року у березневій виставці наш павільйон називався «Освіта Кривого Рогу. Інвестиції в майбутньому», де ми могли показати свої напрями роботи. Це і експериментальна діяльність, і розвиток дошкільної освіти, і позашкільної освіти, а також саме з нашої теми, яку ми писали роботу, це соціалізація особистості. А ось у березневій виставці які заклади приймали участь? По-перше, це департамент освіти і науки, наш комунальний заклад, інноваційно-методичний центр, 30 закладів дошкільної освіти, 39 закладів загальносередньої освіти, а також 4 заклади професійно-технічної освіти. Що саме представляли на виставці? Це експериментальна діяльність позашкільного освіту, дошкільного освіту, а також саме напрацювання з теми соціалізації особистості в контексті нової української школи. Які у вас плани на майбутнє? Ми будемо готувати виставку восени, це буде виставка «Інноватика в сучасній освіті». І, звичайно, ми більше хочемо показати саме напрацювання позашкільної освіти. А які нагороди отримали наші освітяни? Нагороди дуже великі, тому що, якщо порівняти протягом 5 років, ми мали лише 15 медалей протягом 3 років, а тільки на березневій виставці ми отримали 19 медалей. 11 золотих, 5 срібних та 4 бронзові. Я вам дуже вдячна за бесіду. Я бажаю вам творчих успіхів, ще більше нагород. Це була програма «Актуальна про освіту». До нових зустрічей!